Ми даємо енергію. Це така циркуляція енергії. Даємо, беремо. Якщо концерт вдалий, то це і називається процес дехабрації. Беремо, що ми багато від нашого народу, від нашого коріння, переробляємо це, переосмислюємо. І варимо в казанці. Так, і потім вже готовою стравою видаємо людям. Воля! Ми робимо музику як таку, так би хотілося. Хоча, звичайно, наші концерти не можуть бути аполітичними, і ми не є, як громадяни, аполітичними. Тому що ми в такі складні часи для нашої країни, ми, звичайно, чекаємо від людей по всьому світі підтримки нашої країни, розуміння того, що в нас відбувається, і солідарності разом з нами. Ми бачимо, що зараз цей складний час весь світ, весь цивілізований світ на стороні добра, і ми щасливі, що так відбувається, і що певним чином ми теж, мабуть, до цього трішечки доклалися. Приходять переважно місцеві жителі, і десь, якщо десь українці чують, то звісно вони приходять. І дуже дивуються, що таке може бути, що на українські гурти може приходити не українці ще. І ми вважаємо, що це теж певне досягнення, тому що, звичайно, коли там люди з діаспори відчувають, вони пишаються і радіють, що українська музика така, що вона актуальна і зрозуміла для світу. Це один момент важливий, але для нас дуже важливо, щоб, в принципі, люди, які не знайомі з українською культурою, які ніколи нічого про неї не чули і не знали, тому що ми були 300 років колонією Великої імперії. І зараз вони дізнаються, відкривають для себе цю культуру. Це дуже важливе для нас завдання. Знову піднімемо сьогодні український прапор. Ми знову будемо намагатися, щоб люди зрозуміли нашу позицію. Позиція така: ми хочемо миру, і для цього треба зупинити Путіна. Все дуже просто. В Україні ми підтримуємо дух українців, а за кордоном пояснюємо, що треба зупинити це все і. Тому що в руках цивілізованого світу все-таки в них ключ для вирішення цієї проблеми. Тобто це не є, вже світ зрозумів, що це не є такою маленькою локальною українською проблемою. Це є величезна проблема для світу, і ми щасливі, що цивілізований світ на стороні добра і на стороні світла. Ваш гурт з 2013 року не виступає в Росії. Чи були після цього запити на концерти? Де там менеджер? Та кожного дня пишуть, запрошують. Що ми відповідаємо? Ми відповідаємо, що як тільки, так і зразу. Зараз наразі це навіть не обговорюється і це неможливо. Але ж не всі розуміють, що в чому проблема, в чому конфлікт, все ж нормально, ми ж це у вас там, у них там, а ми ж якби браття. Ми постійно стежимо за тим, що відбувається в Україні, що відбувається на російських кордонах. Звичайно, це нас тривожить, це нас непокоїть, це наш біль. Наші родини всіх там, в Україні.
І безумовно, ми постійно про це думаємо. Ми відчуваємо, що я відчуваю, що навіть на концертах в мене йдуть думки туди. Ось, але ми робимо все те, що в наших силах, безумовно. Ми музиканти, маємо робити музику і грати. Ми віримо в краще. Ми віримо, що сили світла і добра переможуть цю темряву, яка і цей вірус, який заліз в голову Путіну, який хоче відновити велику імперію, незважаючи на всякі людські жертви і таке інше. Ми, звичайно, і на кожному концерті дякуємо цим людям, які борються за нашу свободу. Тому що це є наша така невеличка, якби, можливість сказати дякую.